Шановні пані та панове. Ladies and gentlemen, good evening. Ми раді вітати вас на заключному гала-концерті другого міжнародного конкурсу скрипалів Олега Криси. We are delighted to invite you to the closing ceremony of the second Oleh Krysa International Violin Competition. Концерт ведеться дуже гарно. Велике прохання не аплодувати відразу, а дочекатися англійського перекладу. Прошу вимкнути мобільні телефони. Дякую. Please turn off your mobile phones. Thank you. 10 днів змагань були чудовим досвідом для нас, сповненими нових емоцій та відкриттів. Протягом конкурсу ми мали змогу насолодитися блискучим виконанням різноманітних творів наших конкурсантів, починаючи від епохи бароко, закінчуючи сучасним українським концертом для скрипки з оркестром Віталія Бубаренка. The 10 days of the competition were a great experience full of emotions and discoveries. During this contest, we had an opportunity to enjoy the brilliant performances of different compositions by our contestants, starting with baroque pieces and finishing with contemporary Ukrainian concert for violin and orchestra by Vitaly Bubarenko. Ми пишаємося тим, що у нашому конкурсі взяли участь молоді обдаровані скрипалі з понад 10 країн світу. Ці музиканти продемонстрували нам всю свою виконавську майстерність, пристрасть та любов до музики. We are proud that we've had all these young, talented participants from more than 10 countries who have done their best. They really did it all. They gave in all the passion, skills and their love to music. Ми сподіваємося, що участь у конкурсі дала їм можливість випробувати себе, показати скрипкову гру перед поважним журі. Ми очікуємо, що нові таланти будуть надалі вражати нас своїми новими досягненнями і сяяти так яскраво, як і протягом останніх 10 днів. We hope that this competition was a great experience for contestants too. And the opportunity to try themselves to show their violin play to the honorable jury. We hope that new talents will impress us with their achievements and will shine as bright as they were shining during the last 10 days. Вражаючі виступи конкурсантів зробили вибір для нашого журі доволі складним. Але сьогодні ми нарешті дізнаємося, хто ж став переможцем другого міжнародного конкурсу скрипалів Олега Криси. Magnificent performances of participants made the choice for our jury very complicated, but we are ready to know who the winners of the second Олег Криса International Competition are. Але спочатку хочемо висловити величезну подяку журі, котрі впродовж цієї події оцінювали наших учасників, і запросити на сцену голову складу журі Олега Крису в США, професора Іспанської музичної школи іноземного члена Національної академії мистецтв України. Our jury for their hard work during these 10 days, and we invite here the chairman of jury, Oleh Krysa, USA, professor of violin at the Eastman School of Music, foreign member of the National Academy of Arts of Ukraine. Володар нагороди від Польської спілки композиторів за популяризацію польської музики. The vice chairman of jury, Krzysztof Jakowicz, Poland, who received Polish Composers Union Award for the implementation of contemporary Polish music.
Сачи Камізуно, Японія, професор музичного коледжу Сензоку Гакуен. Сачи Камізуно, Japan, професор Сензоку Гакуен College of Music. Наша миссия выполнена. Our mission is complete. Мы начали.
We found new talents here. Also, with great pleasure, I have to mention that this competition grew in many ways. First of all, it's the level of the contestants. Also, amount of contestants who arrived here. Надзвичайною палітрою, я б сказав, мозаїкою, стилів виконання кожного з нас. And there was a great mosaic of styles, of performances of each contestant. Я від всього серця, від себе і від імені журі поздоровляю всіх учасників з їхніми досягненнями. From the bottom of my heart and from all the jury, I congratulate contestants with their new я хочу, щоб приїзд цей до нашого церемонійного Львова став для них або трампліном, або відкритою дорогою в будучність, де їх чекає і радість, маленькі, може, смутні години, без цього не обійдеться, але вірність і любов до музики. And I want them to have this visit to Lviv like a small trial or an open way to their future and career, where they will find love to music, their passion and new ways to the future. Сумуючи емоційні слова, я хочу висловити подяку за це, що така прекрасна подія відбулася в нашому рідному Львові. And in the end I want to say that thank you that this beautiful event took place in our beautiful Львів. Я хочу виразити глибоку подяку генеральному спонсору торгової марки «Світлич». I want to thank the general sponsor of the competition, Svitoch Trademark. Vizco Compagnia Enzim. Hotel Vintage. Мистецьке об'єднання SKM. Artistic Association, World of Classical Music. Директор Сергію Потеренчуку. Організаційному комітету конкурсу. Organizing Committee of the Competition. And special thanks to our charming staff. Хочу подякувати Львівській обласній філармонії. I want to thank Lviv Regional Philharmonic. Академічному симфонічному оркестру Львівської філармонії.
I want to thank the orchestra of the Vienna Philharmonic. Second Oleh Krysa competition was quite a trial for us. We were worried if we will succeed holding it at the high level, if there will be any support, but now all the worries are left back. Everything we could do, we've done it, and so here I am, standing next to our honorable jury in this hall. Поруч з нашим поважним журі, а в цьому залі сидять учасники всіх турнірів. Ми пишаємося тим, що вони зустрілися саме у Львові. Атмосфера змагань та музика об'єднали. Так само, як музика об'єднує і нас, та допомагає пережити найважчі часи. So I am standing here next to our honorable jury, and in this hall I see participants of all the rounds. And it makes me proud that they all met in Lviv, and now music connects them, as music connects all of us, and it helps us to get through the hardest times. Попри те, що Україна зараз перебуває у стані війни, ми стараємося не тільки захищати нашу державу, але й розвивати її культуру та демонструвати її всьому світу, оскільки культура – це те, що нам необхідно відстоювати, це те, що вирізняє націю. Це те, що може зцілювати і захищати. Even though Ukraine is in a state of war, we keep aiming not only to protect our country, but to develop culture and make it world known. Because culture is something we stand for,
It is what highlights the nation. It can heal and protect the most important things. Перш за все, ми хочемо подякувати іноземним учасникам, які не злякалися і приїхали в Україну. Тим самим підтримали нас. Отож, дорогі учасники, ми хочемо від щирого серця подякувати вам за радість змагання, яку ви принесли нам, за ваші щирі емоції та новий досвід. Ми хочемо побажати вам найкращого у вашій кар'єрі та нових досягнень, оскільки ви вже довели, як багато вас наполегливості та старання. Тож, хай музика завжди буде частиною вас самих, і нехай вона приносить вам натхнення, радість та славу. First of all, we would love to thank our foreign participants who are not afraid to come to Ukraine and support us this way. So, dear participants, we want to thank you from the bottom of our hearts for bringing us the joy of this competition, your true emotions and new experiences. We wish you all the best in your career and new achievements, as you already proved how much effort and persistence you got. So let the music be an essential part for you for always, and let it be your joy, inspiration and honor. Але це все сталося і здійснилося. Кому я хочу щиро подякувати? Це завдяки великій підтримці нашого генерального спонсора, торгові марки «Світоч», львівській компанії «Ензим», готелю «Вінтаж», львівській міській раді, власній філармонії та всім, хто приймав участь в цій події. But for us it was possible to hold this contest only with the help of our sponsor, Svitoch Trademark, Enzym Company, Hotel Vintage, Lviv Regional Philharmonic, Lviv City Administration. So, thank you. Thank you. Учасникам другого туру і фіналістам. І запрошуємо на цю сцену Кріса Чі, США. Now we would like to invite here the participants of the second round, semi-finalists of the competition, to award them honorable diplomas. We invite here Кріса Чі, USA. Japan.
А зараз ми запрошуємо на сцену наймолодших учасників конкурсу, котрі отримують спеціальний приз – диплом наймолодшого учасника конкурсу та спеціальний приз від міста, який вручить заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. And now we invite on the stage the youngest participants of the competition to award them the honorable diplomas and special award from Lviv City from Vice Mayor Andriy Moskalenko. Antoni Jungilevich, Polska. Antoni Jungilevich, Poland. Олега Криси отримує Денис Яворський. Now we invite here the best accompanist of the competition, Денис Яворський. Now we would love to proceed to awarding special prizes and to award the first special prize. Baum Sleeve Case for Violin from Baum, France. We invite here organizer of this competition, Сергій Подоленчук. Violin master of skm-music, Yuri Koyun.
Яна Статлик, Україна. Яна Статлик, Україна. А нас, вірян, не лише пишатися місто,
але й долучатися, підтримувати, розвивати і популяризувати Львів як культурну столицю нашої країни. This contest for sure learns participants to be persistent and to move on. And for us, for Lviv society, is an important chance to learn how to support music and culture. Журі конкурсу обрало достойних переможців. Серед них всі. Це такі, які є безумовні взірці поєднання музикальної праці і таланту. Тих, хто вміє створити свято для душі. Our jury chose the right participants, the one who gives their best and the one who mixed with them in their performances the perfect style and feelings. Отже, я маю дуже приємність від імені компанії значити того, хто вибрав третій проект. So I have a great honor to announce the winner of the third prize. Марлет Карменова. Which is Amy Bakui. Thank you.
А також ми ще хочемо відзначити всіх фіналістів конкурсу. Оксана Квашніковська. And now we would love to announce all the finalists of the competition. And the first one is Roxana Kvashnikovska, Poland. Почнемо наш завершальний концерт другого міжнародного конкурсу скрипалів Олега Криси. Honorable jury and our dear participants, please, we want to ask you to take your seats in the hall because soon we will start the final concert of the competition. Поважне жюрі займає своє місце в залі. Але ми хочемо вручити їм також квіти.